На одну недобудову менше. Будівництво багатоповерхівки на вулиці Нова 31А таки закінчиться. Ця історія почалася 5 років тому, коли будівельна компанія «Тіара» припинила зводити будинок на рівні 6-го поверху. Довести справу до кінця взялася компанія «Транспромсервіс», яку очолює Світлана Танцюра. Проблем було багато, і щоб розібратися з ними, було створено депутатську комісію, головне завдання якої – розібратися із ситуацією і розставити всі крапки над «і». Комісія вже дважды засідала до цього моменту. Основне засідання було второе, на якому якраз вирішувався вопрос о том, щоб свести застройщика, фінансову компанію і інвесторів, щоб вони заключили між собою соглашення, по якому, наконец-то, стала можливим реальність вмісто обанкротившейся компанії достроїти це здання. Будинок запроектували 10-поверховим і на 100 квартир. Виходячи із ситуації, забудовник запропонував квартири економ-класу, тобто без вікон, без штукатурки і котлів. Деяких інвесторів це не влаштовує. Вони ставлять питання про те, що, опять же, з письма я не зовсім так і зрозумів, по заключеному договору трьохсторонньому вводиться в експлуатацію, передається їм собственность дома з... То есть квартиры с окнами и с штукатуркой или без? Ждали тут в связи с тем, что наша конкурентная быстрее закончит строительство дома, учитывая то, что то все происходит достаточно сжато в плане финансовом режиме, потому что как бы, у нас именно происходит как бы, уже дополнительно, как бы, да, не предусмотрено. И большинство сборов было принято решение о том, чтобы дом вводить в эксплуатацию без окон, которые все равно инвестор будет менять, потому что как пытаются поставить лучшее себе качество, то, что делать застройщик. То есть штукатурок надо без системы отопления, разводки по квартирам. Все были согласны, и договора подписаны с дополнением о том, что эти работы не производятся. Головну проблему вирішено. Будинок добудують. І вже цього року люди отримують свої довгоочікувані і вистраждані квартири. Значить, на сьогоднішній момент я как бы, докладую вам. Всі сети комунікації проложені. Міста общественного пользования зроблена відділка. Значить, наружна газифікація, вода, каналізацію ми зараз закінчуємо, там немножко осталось. Фасадні роботи ми не встигли зробити в сроки, які ми предполагали, тому що за погодних умов. І благоустройство те ж саме, з того, що ми каналізацію ще дотаскуємо наружну. Просто підключити, внутрішнє все виконано. Вот, остался вопрос с газовыми котлами, он разрешим, и это не есть как бы, ну, как бы проблема, которую надо обсуждать там, с депутатской комиссией. Поэтому в моих планах, в связи с тем, что в 4-м квартале мы имеем право войти в эксплуатацию без фасадных работ и благоустройства, дай бог, лифты мы получаем вот, в середине октября, монтируем там 2-3 недели, мы их смонтируем. То есть, дай бог, все будет хорошо, то 1 число ноября, 1 ноября, ну, конец ноября. Ми цей дом будемо експлуатацію. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».